На Рівненщині поряд із містом Сарни встановлюють автоматизовані пости габаритно-вагового контролю. Система зважування ВІМ визначає масу автомобілів під час руху. Окрім цього, пост матиме камери, які щитуватимуть номерний знак та габаритні розміри. На Рівненщині з'являться вагові комплекси системи ВІМ, weight in motion, тобто зважування в русі. І сьогодні ми бачимо будівельні роботи. 13 грудня підрядник здасть будівельну готовність цього комплексу. Нагадаю, що в області у нас їх в Сарненському районі буде два. Один перед в'їздом в Сарне, а другий в напрямку від Сарн до Рівного. Представник підрядника Олександр Коблін розповідає, роботи по встановленню зважувального комплексу виконають до кінця цього року. Проте система працювати розпочне після отримання чималої кількості дозволів. До того ж, пост габаритно-вагового контролю необхідно протестувати та перевірити, чи не перевищено допустимі відхилення у визначенні ваги. Зараз проходять роботи з влаштування асфальтобетону, тобто виконані роботи з фрезерування старого асфальтобетону, буде влаштований нижній шар і верхній шар асфальтобетону. Після цього буде влаштовано датчики, які будуть щитувати вагу автомобіля. По осях буде будуватися габаритний контроль, тому що будуть влаштовані ще 3D-камери. Ця вся інформація буде відправлятися на трансбезпеку. Віталій Коваль під час робочої поїздки перевірив, на якому етапі перебуває встановлення посту габаритно-вагового контролю. Голова Рівненської ОДА наголосив, такі комплекси допоможуть зберегти якість дороги та запобігти їх руйнуванню, адже відбуватиметься цілодобовий контроль ваги транспорту. Цей комплекс дозволить зважувати всі автомобілі, які проїжджають в реальному часі по об'єкту, і буде передавати дані про перенавантаження автомобілів на пост поліції і трансбезпеки. Тобто фактично ми можемо в реальному часі постійно контролювати і дбати про безпеку наших доріг. Тому що перенавантаження автомобілів – це найбільше зло наших рівненських доріг. Саме такі комплекси допоможуть нам захистити дороги Рівненщини. Дар'я Солодовник, В'ячеслав Мельник, випуск новин.